Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. День боротьби з діабетом, день відмови від тютюну, день телебачення працівників сільського господарства, студентів, візити представника Японії та членів бюджетного комітету Верховної Ради. І все в одному тижні. Та давайте про все по черзі. І спочатку до питань міських, бо, як кажуть, своя сорочка ближче до тіла. У Сумах вчетверто обговорювали підвищення тарифів. Зібрання було ініційоване не тепловиками, а НКРЄКП. Щоправда, говорять громадські активісти, за ставленням до сумчан воно не відрізнялося від попередніх. Тож, імітація слухань чи легалізація підвищення цін? Представники Нацкомісії, керівники Сумитеплоенерго, громадські активісти та близько 100 городян збираються на відкриті слухання. Тут мають розглянути проєкт постанови нацрегулятора щодо підвищення тарифів на тепло. Головувати береться Костянтин Безносохін, завідувач обласного сектору НКРКП. Але це подобається не всім. Частина присутніх вимагає пояснень, чому слухання розпочинається саме в такому форматі і хто складатиме протокол. Я уповноважена особа від комісії, тому ще раз прошу вас, не заважайте роботі регулятора. Хто составляє протокол? Повторюю для вас, відповідно до постанови 866, якою затверджено порядок, не передбачається ведення протоколу, не передбачається вибрання президіуму і так далі. Хто веде? Записується в аудіоформаті. Пропозиції обрати голову та секретаря слухань очільник обласного НКР відхиляє. Це викликає обурення людей. Тепловики намагаються розблокувати президію. Давайте розворачуємося і йдемо всім в зал. Будь ласка, всім в зал. Можна без рук? Руки по швам. Будь ласка, все. Руки по швам і без рук. Пожимаючому можу. Правозахисник Олександр Соколов вимагає від головуючого аргументувати свою позицію або дослухатися пропозицій громадськості. Один Соколов проти всіх этих послушок. Ну що ви? Конечно, я проти повышения тарифов. Это вы себе позволяете наплевать на громаду, прийти сюда, срывать и шукать песни по карте. Наплевать вы позволяете себе, когда вы говорите, что открытые слушания состоялись, и теперь на основании поддельного протокола пытаетесь еще одного протянуть. Вы что, тут идиоты? Головуючий на слуханнях зазначає, у таких умовах зачитати обґрунтування стосовно тарифів не може. Але після години суперечок йому це вдається. Тариф на виробництво теплової енергії – 253,12 гривень за гігакалорію без ПДВ. Тариф на транспортування теплової енергії – 65,24 гривень без ПДВ. Тариф на постачання теплової енергії – 3,28 гривень за гігакалорію без ПДВ. Організацією і результатом слухання громадські активісти не здивовані, але здаватися, говорять, зарано. Національний регулятор, грубо кажучи, поламав об коліно громаду, не прислухався до наших пропозицій. Але от, по великому рахунку, на сьогодні громада вже виграла. Сьогодні діючі тарифи на теплову енергію в місті Суми, вони є одні з найнижчими в Україні. І навіть після підвищення, яке планується, вони будуть також одні з найнижчих в Україні. Тому і ліцензіат брав оці всі чинники і максимально оптимізував свої затрати, тому громада зробила вже своє справу. Але є ще справи і в суді, і кримінальні провадження, тому і інша боротьба буде далі продовжуватися. Це був зговор місцевої влади и тепловиков. Плюс к этому всему еще и НКРЕ. Вся эта вчерашняя такая история – это имитация проведения открытых слушаний. А дальнейшая борьба – все очень достаточно просто. Все вы знаете, что мной был подан иск по поводу оспаривания поддельных протоколов. Я сейчас основное ударение буду делать именно на это судебное дело. Если же получится выиграть это судебное дело, то и последующие все открытые слушания и повышение тарифов будут признаны тоже незаконными. Постанова НКР передбачає, що нова вартість гігакалорії складе 1366 гривень, одного куба гарячої води – 80 гривень. Таким чином ціни можуть збільшитися на 186 та 15 гривень відповідно. Дмитро Сіманенко, Максим Ткачов, АТВ.
Що ж, комерційні структури, як пишуть активні сумчани в соцмережах, завжди доведуть, як їм важко живеться, а можливо змусять вас їх пожаліти. А от міська влада, яка повністю підтримала підвищення тарифу. У всякому випадку заступник мера Олександр Журба відкрито стояв на позиціях ліцензіата. А хто ж відповідатиме за тарифний геноцид? От вам і питання до роздумів. Посадовці нестимуть відповідальність за візити сумчан до мера. Принаймні, так сказав міський голова. Олександр Лисенко не задоволений тим, що міські апаратні наради починаються із незапланованого прийому громадян. Цей понеділок не виняток. Щоправда, мер все ж встигнув обговорити із підлеглими захворюваність на грип, житлово-комунальні питання, нові автобусні маршрути та подорожчання харчування у школах і дитячих садочках. Міський голова запізнюється на 10 хвилин. Пояснює, спілкувався із сумчанами, які мають претензії до окремих посадовців та підрозділів мерії. Люди приходять і вважають, що парадна нарада міського голови – це особистий прийом міського голови. Вони приходять і скажуть свої проблеми. Давайте зробимо таким чином. Ви всі приходите раніше, на без 15:08, спілкуючи на пів восьмого, спілкуйтесь з людьми, які прийшли. Домовляєтеся, що вони прийдуть до вас на прийом на вашу апаратну нараду, щоб ми з вами плідно могли працювати. Тому що ми з вами працюємо по 2 години тут, по 2,5. Якщо містяни будуть і далі шукати зустрічі з ним, говорить мер, то від посадовців, на яких скаржаться люди, він вимагатиме письмових пояснень. І не сумнівайтеся, Олександре Миколаївичу, читати вам пояснення від підлеглих довго. Це точно, бо ходили сумчани до вас і ходитимуть. А як ви хотіли? Народ хоче бачити свого царя. Це, звісно, жарт. А як на мене, все очевидно, вам довіряють. І вважають, якщо мер почув, пообіцяв, значить, буде зроблено. Тож, не підведіть. З приємного Суми мають автопоповнення. 3 нових автобуси на 2 нових маршрути. Комунальні атамани міськістю 52 пасажири цього тижня рушили містом. 3 автобуси середньої міськості електроавтотранс отримав ще у минулому місяці. Досі розробляли та узгоджували напрямок. Одна машина їздитиме за маршрутом 58А, дві – за 64. До кінця листопада місто отримає автобуси великої міськості, один з яких також рушить за маршрутом 58А – Баси-Тополянська. Також відділ планує створити ще один новий маршрут – 12-й мікрорайон – автовокзал. А харчуватися в школах та дитячих садочках з наступного року стане дорожче. Та разом з тим, здається, збільшення вартості має позначитися і на якості. На доручення мера у сумських навчальних закладах почали перевіряти якість харчування дітей. Почали з 30-ї школи. На обід – суп з макаронами, картопля, смажена риба і капуста. На дегустації побувала і наша знімальна група. Час обіду. Їдальня 30-ї школи приймає своїх постійних відвідувачів – учнів перших і других класів. Смачно. А що тобі подобається? Суп. А ще суп? З макаронами. Картошка, риба і салат. Наскільки це взагалі вкусно? Да, дуже. Для дітей тут передбачено 3-разове харчування – сніданок, полудник і обід. Я вже була сьогодні зранку на сніданку, ми вже куштували молочну кашу і бутерброди дитячі. Молочна каша з комочками? Ні, молочна каша була пшеняна без комочків, дуже солодка. Дітям, я так сподіваюся, навіть тим, хто не дуже полюбляє такі продукти, має сподобатися. Задоволені діти, радість дорослим. Ольга, як і решта матусь, має змогу особисто побачити, чим годують малечу у 30-й школі. Адже бере у цьому безпосередню участь. З міського бюджету на сніданок виділяється 7 гривень на день, решта – батьківські кошти. Місяць десь приблизно за повний день виходить 300 гривень батьківської доплати. Взагалі-то я вважаю, що на ті кошти, які ми доплачуємо, все одно дитину вдома прокормити неможливо. Щодо якості продукції, говорить директор школи, це питання тримають на особливому контролі. Після того, як нам привезли декілька разів картоплю не тієї якості, якої ми хотіли, ми 3 акти склали і з постачальником розторгли цей договір. Кожний постачальник дуже переживає про те, щоб ми не відмовилися, на наступний рік з ним заключили угоду. Тому вони за нас тримаються, а ми тримаємося за ним. Але диктуємо
правила ми. Подобається нам чи не подобається. Заморожених продуктів ми не беремо ніяких, це тільки печінка і риба глибокого замороження. М'ясо у нас охолоджене. В новому законі про освіту передбачено, що безоплатно мають годувати дітей пільгових категорій, решта на розсуд міської влади. Але практика харчування за міський кошт всіх дітей у Сумах залишиться, говорять освітяни. І це ініціатива міського голови. Сумська міська рада і в інших містах, а я говорю про місто Суми, вирішила не відмовлятись від своєї практики. І в 2018 році ця практика буде продовжена. І вже бюджетом, проєктом бюджету нам передбачені кошти не тільки на категорії пільгових дітей, а і на початкову ланку всіх дітей. Міська комісія систематично перевіряє стан харчування дітей. А наступним закладом, куди приїдуть ревізори, може стати 15-та школа. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А от наступний матеріал, який вийшов цього тижня в ефір, викликав неоднозначну реакцію сумчан. Стихійне кладовище. На пустирі по вулиці в Героїв Крут сумчани почали ховати домашніх тварин. Могильник розширюється, з'являються таблички з фотографіями та гранітні пам'ятники. Джек, Рекс, Люсі – ще зо 20 могил домашніх тварин розташовані у кущах поблизу мосту по вулиці Героїв Крут. Ці захоронення є небезпечними, говорять фахівці. Хороненням собак повинні займатися органи місцевого самоврядування. На сьогодні, наскільки відомо, в Сумах немає єдиного кладовища, на якому є захоронення собак. Собак захоронюють. Справа утопаючого – це діло рук утопаючого. Тобто, якщо в людини тварина загинула, то вона її сама відшукує місце і хоронить. Або відвозить на худомогильник, який є на звалищі. І все. Щодо екології, правильно, екологія, питання екології – це основне питання. По-перше, це якщо тварина загинула від якоїсь інфекції, то це розповсюдження цієї інфекції. Яма Беккері або худобомогильник є і у Сумах поблизу міського звалища. Але власники тварин на таке захоронення не погоджуються, говорить голова обласного центру собаківництва. Із свого опиту, і вже 45 років я на цій в клубі нахожуся, де угодно, тобто, де чоловік удобно. За городом, в лісу, на дачах, де-то під гаражом, в общем, де попало. Ні один нормальний хазяїн, який прожив обок-обок собакою, котом, в житті на могильник не віддасть. Для нього це як рідну людину поховати, ну, вибросити цього чоловіка на якийсь могильник, ніколи в житті. У департаменті інфраструктури стверджують, місто готове виділити землю для кладовища домашніх тварин, але чиновники чекають на ініціативу приватних підприємств. Людина, яка має бажання, у нас є поховальні служби, які стосуються цим питанням і хочуть, мають бажання це створити. Перше, виділяється земельна ділянка під ці цілі, і люди роблять, будь ласка, затверджують через виконком тарифи на ці послуги, на захоронення приватних тварин. Тим більше, вже така процедура існує в Харкові багато років. В нашому місті ще приватні служби такої ініціативи не висунули, і виходить, що місто теж цим не займається. Правильно? Так. Де сумчани мають ховати домашніх улюбленців, не знають і у центрі догляду за тваринами. Цьому комунальному підприємству функцію відлову та захоронення тварин передала компанія «Сумижилкомсервіс». На сьогоднішній день центр догляду за тваринами на своєму балансі або в своєму розпорядженні немає ні машини, ні людей, які б це виконували, тобто ловців, ні приміщення, де знаходилося б саме підприємство. Тому виконувати вони ці роботи не можуть. То я тебе кажу, що на сьогоднішній день такі роботи виконуються тільки на прохання, якщо я там чи ще хтось звертаємось до товариства захисту тварин, ми просимо там, будь ласка, от там машина збила собачку, заберіть її, вони забирають. Законопроект номер 7220, який опрацьовується в комітеті парламенту, пропонує зобов'язати власника повідомити ветеринарні служби про смерть тварини і надати труп із порядковим номером та паспортом. Спеціальні кладовища та крематорії для тварин мають облаштувати органи місцевого самоврядування. Зараз сумчанам я не знаю, де зараз можна захоронити тварину. Я не знаю. Тож сумчани, які самовільно ховають тварин, за це сьогодні не відповідають. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Наскільки безпечна така практика для городян, ви почули. Чи мають люди альтернативу? Поки ні.
Чи знає про це міська влада? Не повірю, що ні. Чому ніхто нічого не робить? Знову ж таки питання. Такий собі у мене підсумок тижня із запитаннями. Перспективи виходу на світові ринки збуту та шляхи розвитку аграрних підприємств Сумщини обговорювали на круглому столі аграрії з усієї області. Організували дискусію «Сільське господарство та бізнес» у переддень професійного свята працівників сільського господарства. За круглим столом – фермери, освітяни та посадовці. Дискусію організували, аби залучити до інновацій у сільському господарстві якомога більше аграрних підприємств. Адже важливо не лише якісно вести сільське господарство, а й обирати правильні ринки збуту. Вкладається дуже багато інвестицій і от буквально маємо за 10 місяців 1,3 мільярда гривень і майже 50 мільйонів. Це те, що ми маємо лише офіційні цифри, але ця цифра буде реально набагато ще більшою, які сільгоспвиробники вкладають в соціальну сферу, допомагають ті території, на які вони працюють. Сьогодні і ми запросили фахівців, які займаються експортом сільгоспродукції до найбільших ринків світу, в тому числі азійських, це Індія і Китай. Для нас це буде дуже корисним. Серед іноземних ринків аграрії виділяють Індію та Китай. Ці країни мають понад мільярд населення. Відповідно, попит на продовольчі товари теж незмінно високий. Українські господарства мають усі шанси бути там конкурентно спроможними. Проте зробити це самотужки досить складно. Одна з причин – відсутність англомовних фахівців. У сільському господарстві, говорять науковці, слід розвивати ті сфери, які дають нові робочі місця, наприклад, тваринництво. А щодо культур, найбільше на Сумщині вирощують гречки, пшениці та кукурудзи. У цьому область у лідерах по Україні. Сьогодні ми маємо дійсно такі здобутки, які вже ніхто не апелює. І перші місця, перші, треті місця і по експорту зерна – це говорить про те, що ми сьогодні годуємо світ. Важливо також сказати, що заслуга всіх, хто сидить за цим столом – це те, що сьогодні країна має шанси для розвитку, тому що є експортна складова достатньо велика в державі і 42% – це складає сільськогосподарська продукція. Ну і безумовно це впливає на ВВП. Це практично 1/4 ВВП – це те, що виробляє сьогодні сільське господарство. Круглий стіл став приводом привітати аграріїв з професійним святом, яке традиційно відзначають у третю неділю листопада. Кращі працівники галузі отримали почесні відзнаки. Вітаю, успіхів і здоров'я. Так, вітаю. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Шістнадцятого листопада відзначив своє професійне свято і колектив нашої телерадіокомпанії. Напередодні дня працівників радіо, телебачення та зв'язку ми запитали у сумчан, чи довіряють вони засобам масової інформації і чи взагалі вмикають телевізора. Ну, ваш канал дивлюсь. Побільше б було кінофільмів, ну, з нашого життя, будемо так казати, це десь років, ну, на 40. Максим Перепелиця, відійдуть одні старики. Афганская тема. Про спорт больше, наверное, чем про политику. Вообще не смотрю телевизор и неинтересно. Это не тот источник контента. Современная молодежь весь контент потребляет именно по запросу. То есть тот же самый интернет, то, что интересно, то и потребляю. Мы доверяем, и мы знаем, что в Сумах робиться. Хоч не все покажуть, но все равно ж мы бачимо. Обязательно довіряємо. Даже речі не може бути. Я всі дивлюся. У це АТВ перше воно вас у 8 часов. А тоді у Відікон дивимося, звіряємо, хто що показує. Відікона нема, так я дивлюсь 1+1. Ніколи. Декреті. А взагалі як там? Музикальні канали тільки. АТВ канал ми завжди дивимося, і хороший канал. Коли хороша передача, довіряю. Ну, хоть час. А так, в общем-то, где-то на 50 ділим. Вот я тоже посмотрела. Здесь слишком. Ну, времена такие. Довіряй, но проверяй, получи. Главное. Уже 92 года уже знает, что почем и как. В интернете більше можливостей, різні точки зору прочитати. У нас просто немає телевізора. Вообще не дивлюсь телевізор. Вообще не дивлюсь телевізор, чесно, девушка. Мені. Читаю в інтернеті. Я дуже мало дивлюсь. Не подобається вам чи часу немає?
не люблю я дивитися білі мірду. Така риженька, чорньовенька. Та ні поглузова кариця. От вона мені сподобалась. Так, народне визнання приходить раніше за державне. Народним журналістом Тетяна Полозова стала давно, маючи за плечима 18 років стажу роботи на телебаченні. Та лише цього року, 16 листопада, в день професійного свята, указом президента України за значний особистий внесок у розвиток телебачення, радіомовлення і зв'язку, багаторічну сумлінну працю та високу професійну майстерність нашій колезі Тетяні Полозовій присвоєно почесне звання «Заслужений журналіст України». Хто ж така Тетяна Полозова і як стають заслуженими журналістами в нашому спецрепортажі. Привіт. Ну, привіт. Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, хто такі журналісти? Хто така людина-журналіст? Хто це? Это люди без личной жизни, которые сосредоточены только на работе. А чем відрізняється заслужений журналіст від звичайного? Не знаю, мабуть, треба більше працювати. От так завжди жартома про себе неохоче говорить Тетяна, бо не любить привертати увагу, в самому центрі якої знаходиться щодня на зйомках сюжетів і програм в ефірах АТВ. Не помітити її неможливо. Завжди чіткі запитання і ціла енциклопедична довідка. Вже давно в Україні склалась тенденція, що хороший врожай зернових Україні допомагає і нашому бізнесу, і нашому експорту. І аграрний бізнес вже визнаний головним драйвером української економіки, тому що за підсумками 2016 року майже 12% частка ВВП сільського господарства. Це навіть, може, вже більше або так само, як і промисловість. Я пригадаю, одна була з останніх прес-конференцій у нас у прес-клубі. От буває таке, співрозмовник цікавий, аудиторія повна, це питання хто не задає. Катастрофа. І тут сидить Таня Полозова, задає одне запитання, друге запитання, третє запитання. Я думаю, ох, хорошо, спасибі. Да, тобто людина, яка працює... Ну, на своєму місці. Професія журналіста в її житті з'явилася випадково. До цього активна спортсменка-лижниця, мати двох синів, працювала на заводі «Селмі» монтажником радіоапаратури. Проте одне з улюблених занять – читання художньої літератури та перша освіта вчитель української мови – далися в знаки. Свою першу зйомку вона пам'ятає досі. Це було 26 квітня 1999 року. Це була зйомка річниці Чорнобильської трагедії. І це було страшне. Сан Санич сказав про мій перший сюжет, що це рівень 8 класу. Так все починалося 18 років тому. А сьогодні Тетяні довіряють найвідповідальніші редакційні завдання. Значить так, цементний завод? Ні. Погрузка угля? Ні. Уборка конюшен? Ні. Кроме того, така й Тетяна – невтомна, працелюбна, завзята. Насправді вона може зібратися за 5 хвилин і виїхати в будь-яке найвіддаленіше відрядження, аби привести максимум інформації. Кам. Ікі. АТВ? Супер. АТВ супер. Знаєш, вона своєю життю погружена в цю серйозну, може, навіть іноді не жінську роботу. В кожній сфері життя, як риба у воді, бо суть питання чи проблеми вивчає досконало, а завдяки знанням та багаторічному досвіду співпраці, приміром, з лікарями, як сама жартує, вірно визначає діагнози. Її репортажі, її передачі відрізняються і відрізняє виваженість, толерантність і високий професіоналізм. Вона ніколи не давала оцінку, вона завжди дуже коректно висвітлювала любі теми і висвітлює, не обіжаючи, даючи можливість висловитись завжди багатьом сторонам любого питання і дуже коректно, як я ще раз говорю, давала оцінку. Це її рівень професіоналізму. Це є високий професіоналізм. Я хочу сказати, і Тетяна мені подобається просто як жінка, красива, яка душа компанії. Мені здається, що колективу вашого каналу от повезло. Недаремно ж кажуть, красива жінка поруч – прикраса, а розумна – статус. Бути в ефірі поряд з Тетяною Полозовою вважають за честь нардепи, посли, перші особи області. Большому кораблю большое плавання, це раз. По-друге, що така талановита людина достойна цього, і мені дуже приємно, що ми спілкуємось, що я також спостерігаю за роботою, і я думаю, що бажаю успіхів і в подальшому не зупинятись на таких досягненнях, а ще більше працювати для людей, тому що ви ж знаєте, що її дуже поважають люди і дуже чекають тієї інформації, яка вона доводить аналітично. Дуже добре, що президент оцінив роботу
нашої журналістки, сумської журналістки, і вона отримала цю заслужену нагороду. Я хотів би від щирого серця привітати і особисто Тетяну, тому що дійсно вона заслужила. Мені дуже приємно, що іменно в вашій телекомпанії відмітили журналіста високої нагороди, зробили заслуженим журналістом України. Дуже приємно мати справу з такою телекомпанією і з такими працівниками. А нам поталанило щодня спілкуватися з людяною, чемною, доброю та талановитою жінкою. Для команди ATV Тетяна Полозова – народний журналіст України. Поздравляю тебе, наша Зірочка! Що ж, журналіст – людина, що має дар заповнювати пустоту. Проте, як тільки-но журналіст починає писати те, що подобається всім, він вже не журналіст, а людина, що працює в шоу-бізнесі. Тож, в будь-якому випадку, не ображайтеся, нічого особистого, то робота. А на сьогодні все, побачимося наступних вихідних. Все добре.